Мы подняли документацию официальную, общались с руководством Днепрогэса. Получается, дорожное полотно составляет 1582 метра, если быть точным. Умножая на 2, получается более 3 километров надо покрасить. Мы пригласили по этому поводу представителей Книги рекордов Украины. Они пообещали на финальную стадию приехать нам в гости, чтобы зафиксировать этот результат. Небагато додатися, тому що гребля – це візитівка Запоріжжя. І якось не взяти участь в такій красивій, гарній акції. Я збиралася на дамбі, там, де червоним пофарбували по жовто-блакитному, але бачу, що вже це зробили. Так приємно, що відбувається якісь дива. Я розрисовувала забори, мені дуже нравится. Хочеться хоч щось зробити для свого міста. Как раз и так. Я с удовольствием, только что еще на работу.